Росія пробує тиснути нас по повній програмі. І тут уже розпочалося протиріччя. Я просто знаю оперативну інформацію. Він відчув, що його вже час наступив. Він повинен піти. Тільки тоді зустрінуться президенти, щоб уже на підготовлених матеріалах вони поставили свої підписи ще раз. Вітаю глядачів, слухачів і підписників Політек Онлайн. Дякую, що ви разом із нами. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, гість нашої студії. Пане Миколо, вітаю вас. Доброго дня. Пане Миколо, оскільки ви неодноразово перетиналися на різноманітних заходах із вже колишнім помічником президента Росії Владиславом Сурковим, я би хотів би обговорити з вами його нещодавні заяви, які прозвучали в його інтерв'ю, яке він дав директору Центру політичної кон'юнктури Олексію Чеснакову. І, зокрема, він сказав наступне, що Донбас не повернеться до складу України, а Російська Федерація може будувати відносини з українською державою лише через примус до братства. Ось таке сказав пан Сурков. У мене недостатньо сильна уява, щоб таке уявити. Донбас не заслуговує такого приниження, а Україна не заслуговує такої честі. Ще з вуст Суркова пролунало багато таких резонансних заяв, але я кажу, степ-бай-степ обговоримо все те, що сказав пан Сурков. Як вам такі заяви від нього? Ну, нічого дивного немає, тому що, знаючи і пана Суркова, і його колег, це і заступників глави адміністрації, і радників президента Путіна, ну, самого президента, це фактично позиція отого, мабуть, високого кола, яке формується в керівництві Російської Федерації. Сурков її просто висловив. Зараз він висловився чому? Тому що він позбувся статусу офіційного, наприклад, чи помічника, чи радника президента, тому він може дозволити собі якраз такі висловлення. Але він сказав те, що дійсно думають, те, що фактично оцінюють не тільки в неофіційному колі, а офіційно. Це, правда, не публічно, тобто не створює проблему, наприклад, офіційно протистояння між Зеленським і Путіним, але він висловив цю позицію, вказуючи на те, що є велика потужна витребувана позиція росіян щодо України, українців, частина, які можуть орієнтуватися на позицію Російської Федерації, і зрозуміло, що формувати сам позицію, а що ж воно може бути. От. І він висловив переконання те, що він вже багато років формував. Тобто, якщо Донбас, то це обов'язково під контролем Російської Федерації, а ще краще вся Україна. Якщо Крим, то питання і взагалі безповоротно. І те, що неодноразово говорив Путін, що українців немає, що це єдиний народ. Він просто висловив, що да, України немає, українці це така... Є українство, да, сказав. Українство це така якась етнічна якась особливість, які самі собі придумали, якісь дослідження ведуть, якісь радикальні події. Тому в даній ситуації він просто-напросто пішов вже на такий формат, що а я висловлю все. Хоча в деякій мірі це дисонансом було щодо опозиції Путіна в переговорному процесі. Ну, зрозуміло, це висловив Пісков, при тому, що, да, громадянин Сурков – це його особиста позиція, а це не позиція Росії. Але те, що примушення до співробітництва, наприклад, до братства, до контролю – це позиція, зрозуміло, і стратегічна Російської Федерації, і Путіна самого. Тому що в них якраз позиція примушення до миру, примушення до братерства, примушення до співробітництва, але на умовах Російської Федерації це домінуюче, як пане великої Микола, країни. Тобто те, що у Суркова на язиці, то у Путіна в голові. Путіна і в його оточенні в голові. Це фактично квінтесенція того, що вони робили вже багато років, і що сьогодні вони оцінюють для прийняття стратегічних і тактичних рішень по Україні. Пане Миколо, от знову ж таки, в цьому ж інтерв'ю пан Сурков сказав, що він добровільно пішов зі своєї посади, так і сказав, мовляв, це самоволка була. А знову ж таки, на вашу думку, основні причини його відставки в чому криються? А в тих процесах, які от уже були започатковані в Російській Федерації після того, як президент Путін виступив перед федеральними зборами і озвучив ті конституційні зміни, які наразі напрацьовуються, відпрацьовуються там конституційною асамблеєю, ну, називаємо цей орган так в Російській Федерації, чи все ж таки інші причини полягають в зміні певної ситуації на Донбасі? В першу чергу треба оцінити, що Путін достойно, як вони сказать, в лапках оцінив позицію Суркова щодо Криму. Це стара модель, яка передбачала повернення Криму, і вони рахують, вони реалізували. Порушення міжнародних норм, от, не дивлячись на всі, так сказати, заперечення світу, от, але вони провели, і Сурков був один із ідеологів такого формату. По Донбасу в нього не реалізувалось, тому що передбачало, що буде створена Новоросія,
що буде, відповідно, більша частина східної, південної областей України під контролем Російської Федерації, спочатку, можливо, в такому федеральному статусі, а можливо, пізніше і в російському форматі. От. А пізніше, можливо, в цілому зміниться і політичне керівництво країни на проросійське. Це була основна ідеологія, яка не реалізована до кінця за 6 років. Тобто, тому завдання своє Сурков не виконав? До кінця не виконав. Тобто, він перший етап позитивний, тому він тримався довго, тобто, він диктував практично політику щодо України. От, в багатьох секторах, ну, зрозуміло, що Путін йому вторив, підтримав і сприяв цьому процесу. Але коли пішли протиріччя, коли цей план не стався, ні Новоросії, наприклад, ні не отримав особливий статус Донбасу, закріплений в Конституції, проведення виборів і тому подібне, а інші колеги з ФСБ, з Гругенштаба, з СВР Російської служби зовнішньої розвитки Російської Федерації, говорять, та ні, Сурков тут не прав. І тут вже розпочалося протиріччя. Я просто знаю оперативну інформацію, що проти Суркова почало працювати декілька потужних інституцій, яким довіряє Путін. І зрозуміло, що зміни президента Порошенка на Зеленського сказав, що є новий етап. Молодець, ще дали шанс ФСБ. Суркову дали шанс ще раз опрацювати вже з новим президентом той проект, який би фактично через нового президента формував проросійську позицію. І під час Паризьких домовленостей недаром зірвався Сурков, тому що домовленості, наприклад, з деякими представниками Офісу президента України, які він рахував домовлено і Зеленський займе позицію проросійську, підпише всі документи і відповідно в риториці це визначить під час прес-конференції, так не сталося. Він навіть заперечив там відверто під час переговорів Зеленського з Путіним за участю помічників. Тут Сурков проявився, що це ж не так. Тобто це явно була позиція, що він вже заявив про те, що домовлено, що вже процес, як того говорив Горбачов, пішов, ну і не пішов. Тому в даній ситуації побачив, що цей формат не працює. Є альтернатива. Завжди для Путіна був близький в цих складних питаннях козак. Це Придністров'я, це Абхазія, Південна Осетія, це він займав чи посади керуючі, заступник голови адміністрації чи адміністрації президента Путіна, чи заступник голови уряду при Путіні чи при Медведі, але він працював на Путіна. Тому цей представник спецслужби, прямо скажу, потужний представник, який мав моделі інших форматів впливу, він сьогодні під впливом і спецслужб при підтримці зайняв цю позицію проукраїнську. І тому Суркову просто при всіх розкладах чітко вказали, що ти виконав свою місію, можеш іти. І тому, що він бравірує тим, що він пішов в самоволку, це не так. Він відчув, що його вже час наступив. Він повинен піти і щоб його наступити в місце. Тому що передбачало, що найближчим часом він буде за ініціативою вже Путіна звільнений. Хоча довгий час тянулося, дали йому якийсь час для звільнення, і воно тянулося декілька тижнів без невизначення. Хоча вже було рішення політичне прийняте. Він так в цьому інтерв'ю казав, ви ж розумієте, мій папірчик про моє звільнення таке важливе, десь там в одному кабінеті полежало деякий час, а потім в іншому. Тим не менш, ви сказали, що до пана Суркова були певні претензії з боку впливових інституцій, яким довіряє сам Путін. Тобто, я так розумію, що ФСБ мало певні претензії до Суркова. В першу чергу ФСБ, тому що постійно була конкуренція щодо методів реалізації якраз стратегії щодо України. От, вони настоювали на більш частини радикальних позиціях, наприклад, проривати, наприклад, напрямки по південному сектору України. От, це була одна із тем. Дуже важлива була тема, а хто очолить так називаємо ці утворення ДНР, ЛНР. От, і була дискусія, і Сурков частина перемагав, але пізніше вже перемагали і ФСБшники, тому вже так на тактичному рівні вже були розбіжності. Ну, зрозуміло, конкуренція, яка виникала на цьому фоні, і всі недопрацювання, а саме головне, недопрацювання стратегії і нереалізації, це стало основним аргументом спецслужб, в першу чергу ФСБ, Гругенштаба, які об'єдналися із Службою зовнішньої розвитки Росії, щодо самого пана Суркова. І в нього позиції явно послабли. І почали шукати якраз наступника або ту особу, яка буде вести позиції по Україні в адміністрації, серед радників і в деякій мірі навіть впливових осіб, які мають громадянство України і займають великі політичні позиції. Тому тут була розкладка, наскільки впливові ці особистості, наскільки вони будуть формувати проросійську позицію і, саме головне, наскільки цьому довіряє їх лінії і особистостям Путін.
Пане Миколо, пригадуючи події, які відбувалися у Парижі, мова йде про нормандський саміт, чи можемо ми стверджувати, що Андрій Єрмак, який на той час обіймав посаду помічника президента України, а зараз є главою Офісу президента, переграв пана Суркова? Я думаю, що Андрій Єрмак в деякій мірі намагався переграти. От, і передбачав, що він переконає президента Зеленського, що він прийме позицію Путіна і, відповідно, офіційно і підпише необхідні документи, і в своїй риториці разом із Меркель, Макроном і Путіним виступить єдиним фронтом щодо врегулювання ситуації. Вийшло навпаки. Зеленський якраз під час прес-конференції спростував ті домовленості, які були досягнуті Єрмаком. Він не скільки переіграв, він, скоріше всього, намагався, можливо, зблизити ці позиції, орієнтуючись більш на російський вектор. Але що вони рахують виграю. І Сурков це, я думаю, як аргумент давав, тому що ми бачимо, як Росія тепер настоює після паризьких зустрічей. Поряд з риторикою, пов'язаною з тими зазіханнями, які Росії щодо Донбасу, щодо Криму, щодо порядку проведення всіх заходів по Мінському процесу, спочатку безпековий, тоді політичний процес, Зеленський підписав Мінські угоди і підписав форму Штайнмаєра, яка виписана, як правило, Російської Федерації. Мінські угоди? Мінські угоди в форматі паризької жінової зустрічі. Він підписав уже те, що було підписано раніше. Він це письмово підписав, підтвердив формат Мінських угод раз. Ну, це те, що називається ком'юніке. Форму, да, Штайнмаєра 2. Що не підписувалося в свій час, от, хоча це ми тоді дуже потужно критикували якраз і той формат Мінських угод, Порошенко, Оланд, Меркель і Путін, вони не підписували. Підписували представники ОРЛО, так називаємих, представники від України, наприклад, Кучма, представники Росії, представники Німеччини, але не підписували лідери. А в цій ситуації то, що добивався Путін, і відвівши ще форму Штайнмаєра, підписали. І тепер ми бачимо Путін особисто, Лавров, всі дні, включаючи буквально вчорашній день, Пісков десятки разів, і всі інші представники політикуму Росії говорять, ви не виконуєте Мінські угоди, які вже затверджені в Парижі. І ми чекаємо, поки ви їх не підете на відповідне чітке виконання, ми тільки тоді проведемо нові зустрічі в нормандському форматі. Лавров буквально вчора заявив, поки не буде виконання той частини, яка домовлена, підписана в Парижі раз, і поки не буде письмовий звіт, і ще друга частина, поки не буде підготовлена нове комуніке або нова угода, яка вже буде погоджена і підписана зарані, щоб тоді, як він сказав, не було якихось різночтеній. От, в даній ситуації вже питання постало, що Росія пробує тиснути нас по повній програмі. І оце якраз той формат, який підписаний в Парижі, начебто, ну, при позитивній позиції президента України, при юридичному розгляді питання виявляється, що вони можуть на нас просто-напросто тиснути і не виконувати Мінські угоди в інтересах в цілому міжнародного права і України. А от ще раніше пан Лавров заявив про те, що взагалі от квітнева зустріч у нормандському форматі, вона взагалі може не відбутися. Він просто вчора сказав, що вона не відбудеться, і він сказав, які умови. Чому? Поки не будуть виконані ті пункти, які підписані були в Парижі, а це Мінські угоди форма Штайнмаєра, і не буде з письмового звіту. І друга частина – це ми поки не підготуємо попередньо погоджені документи на рівні експертів, міністра закордонних справ, тільки тоді зустрінуться президенти, щоб уже на підготованих матеріалах вони поставили свої підписи ще раз. Але оці умови, вони фактично створюють тупік для переговорного процесу на цьому етапі і, відповідно, для проведення нових нормандських зустрічей. Пане Миколо, от в цьому інтерв'ю пан Сурков, він висловився про свої враження щодо зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. І, зокрема, пан Сурков сказав наступне. Не лох. У всякому разі в Парижі всі його сприймали за президента. У нього легкість незвичайна в думках. З одного боку, знаєте, сказати, що це компліментарність, і компліментарністю не називаєш. Сказати, що... Ну от як оцінити такі слова? В першу чергу, перший посил, це зрозуміло, що ми бачимо, що президент Зеленський не Порошенко, якщо ми так прямо говоримо, тобто є можливість з ним вести переговори, що він швидко, так сказати, входить в тему. Але з іншого боку, це і зменшення ваги
Він не показав, що це надзвичайно потужний, солідний політик, який має свою позицію, який має державне бачення, механізми реалізації цього проєкту. І ще один момент, який, ну, може, за межами цієї риторики, але він прозвучав зараз уже в інформаційному полі. Вони порівняли десь з деякими класичними творами російської літератури. Ну, наприклад, так, як називали деякі, ну, умовно, Хлістакова, що легкі, там, скажімо, прийняття рішень, і це над цим уже йде такий, знаєте, негатив і в Росії, і в Україні, і чи мали він це на меті, також все треба дивитися. От, тому в даній ситуації треба оцінити дуже обережно такі слова. От, зрозуміло, що він хотів показати якраз, ну, свою оцінку, але з деяким елементом, я думаю, приниження, це точно воно прозвучало. Тут, я кажу, треба читати між рядками. Оце глибина. Вони, як правило, і в дипломатії, і в якраз таких риториках, оцінках обов'язково закладають особливу суть. Ну, наприклад, ми знаємо навіть чи Лавров, чи, наприклад, дуже класик високий, в лапках Жириновський. Він конкретно висловлює, це те, що там десь формується. Дуже конкретно. Да, в Кремлі, от, тому там чітка позиція. Але різні подають по-різному. От, сигнал, як ми говоримо. І цей сигнал поступив сьогодні Суркова. Пане Миколо, резюмуючи цю тему, скажіть, будь ласка, які зміни можуть відбутися на цьому українсько-російському напрямку, беручи до уваги оті процеси, трансформаційні процеси, я маю на увазі, в частині змін до Конституції, які наразі от відбуваються в Російській Федерації, і також беручи до уваги те, що Сурков пішов, тепер Дмитро Козак буде займатися цим українським напрямком. Суть зміниться? Я думаю, що будуть запропоновані нові механізми, а це фактично консервація, як я сказав, усіх територій, але з намаганням розширити навіть всю Донецьку, Луганську область, яка заявлена вже і самим Козаком, і представниками так називаємо ОРЛО. От уже ж лідери говорять, що ми готові, але тоді умовний особливий статус для всіх областей і для Луганської, Донецької повністю погоджується Україна. Фактично всі права і політичні, і економічні, і політичні, от, і навіть безпекові по охороні, наприклад, там порядку, там проведення судових процедур, всього. Тобто фактично федералізація або конфедералізація, якщо ми так говоримо. І тому в даній ситуації Козак буде формувати цю модель. Він буде намагатися її провести на рівень уже нормандської четвірки. Але спочатку, як говорив Лавров, її сформулювати за участю всіх представників і України, Німеччини, Франції. От, можливо, намагатись переконати неофіційно Трампа про те, що цей варіант регулювання якраз підходить, і він виведе на мирний процес, а Трамп сказав, що якраз треба, щоб Україна і Росія домовились. Буквально черговий раз повторив декілька днів назад про те, що вже повинні домовлятися, між собою зустрітися і домовитися. Хто буде основним ініціатором цих домовленостей і формул? Це буде наш відомий Козак. Тому в даній ситуації я відчуваю, що все-таки буде концентрація і, так сказати, планів, які б Зеленський не міг спростувати. Тобто, ну, не змінить, відмовиться. І саме головне – підтримка тих учасників Нормандської четвірки впливових політиків, які тиснули б на Зеленського і на політиків України. Я просто можу сказати, один такий факт був. Як ми говорили про ядерну зброю, якраз про Будапештський меморандум. І коли ряд політиків нам сказали, та ми нікого не здамо, тому що це гарантія незалежності України. Але коли, як я скажу, за буквально дві доби, як натиснули з боку і Заходу, і Сходу, і з Росії, і з США, і з Європи, і всі проголосували за те, що ми зброю віддали. Хоча перед цим мені особисто лідери політичних партій і великих фракцій, які говорили, що ми нікого не проголосували. А тиск він в чому полягав? А просто тиск, тому що ці люди були на контакті, наприклад. Одні були росіян на контакті, другі були американці на контакті, або політики, які мали комунікації з вищими політиками цих країн. І зрозуміло, вони сказали, ні, ви повинні чітко вивести цю лінію, свою фракцію, свою, так сказати, навіть Народну Раду, яка там мала за Чорноволом, щоб вона голосувала однозначно за цей формат. І вони голосували. Про протидії цьому тискові взагалі мова не йшла. От якраз, да, ні елементарних, так сказати, позицій не було. Чому? Тому що і перша особа, і ми сьогодні говоримо, Зеленський, і вся еліта, яка об'єднана, а це і представники парламенту, уряду, силового блоку, дипломатичного блоку, повинні бути єдині в форматі дій проукраїнське. Тоді ніхто, ні Захід, ні Схід не потисне ніяк, я прямо можу сказати. А тоді кон'юнктура точно так же була, піддавалася. От великі американці сказали, а от тут росіяни, вони нас там щось зроблять. Нічого не зробили б. Тому що, маючи таку потужну підтримку і політику, і народу України,
І, відповідно, об'єднавши весь потенціал і сходу, заходу, і економічний, і безпековий, і дипломатичний, це перспектива розвитку країни як незалежної держави. Так країни піднімалися, як ті, які йшли на поступки різним впливам, фактично вони або деградували, або розпадалися. Ну, взагалі, якщо от зовнішні гравці бачать внутрішню силу держави, то політика вона будується зовсім іншим чином. Пане Миколо, от скажіть, будь ласка, ми знаємо, що от в Російській Федерації є люди, які от займаються українським напрямком. Так їх і називають там публіцистично. Куратор українського напрямку. На вашу думку, а хто в Україні є куратором російського напрямку? Ну, ми говоримо про державні інституції в першу чергу, і тут вже пан Єрмак, який вже став главою офісу, от і прямо вже міністр закордонних справ сказав, що він буде займатися цими питаннями. Тобто з нього це питання не знімається. Це одна із вищих посадових осіб, хоча канцелярії, але реалії сьогоднішньої політики вказують на те, що він буде мати вирішальну позицію щодо відносин з Російською Федерацією. От поряд з цим МЗС, я скажу, ну практично немає впливу. От, хоча є відповідальний, міністр закордонних справ, є визначені заступники міністра, які ведуть цей напрямок. Але впливу немає через яку причину? За слабкий пристайку, за слабкий взагалі от рівень нинішнього міністерства закордонних справ. Чому негативна практика багатьох періодів президента, я просто знаю, тому що безпосередньо був в РНБО, там в різних структурах міжнародних відносин, перетягування компетенції на офіс або на адміністрацію президента. Сьогодні вона особливо посилилася, особливо по Російській Федерації. Глава офісу визначає всю стратегію і тактику роботи з Росією. МЗС тільки може щось допомагати. Це величезна втрата, в першу чергу, не пристайка, який не має того впливу, а Зеленського, тому що в нього повинен бути надзвичайно сильний, професійний, потужний міністр. Він веде всю політику. У Росії не міняють Лаврова, який він там, в нього багато до нього претензій. Але він веде проросійську ту політику. Ретроградну, але веде. Він має вагу, він має впливи, хоча при всіх негативах, порушення міжнародного права там і тому подібне, але він має відповідно вплив. А тут в нас такого міністра поки не призначили. І Пристайко піддається якраз цим впливом. Він не формує і позицію для президента, не формує зовнішню політику згідно закону, тому що формує президент, МЗС, відповідно, уряд. Це їх прямі функції парламентської, тим більше президентської республіці. Він відійшов на третій план, скажу, формує глава офісу сьогодні. Відповідно, ті уповноважені заступник голови Офісу Президента, головне управління зовнішньої політики або служби там. Тому в даній ситуації перейшло на цей формат. Це неприродно, тому що канцелярія не може формувати цю позицію. Вони повинні йти не оперативним якимось тобто, контактами. Офіс Президента не повинен перетягувати ковдру на себе. І саме головне, що він це робить порушення закону. Чому? Тому що повинні йти дипломатичними каналами. Неофіційні канали всі. І це практика всіх країн світу проводиться через спецслужби. В першу чергу, через розвідку. Навіть контакти між президентами, якщо треба неофіційно провести, через голову служби зовнішньої розвідки України повинні бути, як ми не раз це робили. Сотні раз. Складніші питання. І це сьогодні той негатив. І з другого боку політики, які є в парламенті, ми говоримо. Ну, є ті, які ми вже відомі, загальновідомі, як ми говоримо, от, наприклад, той же пан Медведчук, це кум Путіна, і в даній ситуації ми бачимо, що ця позиція проявляється. Формує різних міжпарламентських фракцій, і з Російської Федерації, і з іншої, наче з Європою, тобто перебрати ряд функцій на себе. Проведення переговорів, включаючи там, наприклад, навіть президента, прем'єр-міністра Російської Федерації, за участю українських політиків і парламентарів, які домовляються і по газу, і по переговорам щодо обміну, і по іншим, підміняючи функції, в першу чергу, МЗС, уряду, спецслужб і навіть президента України. Пане Миколо, я з вами ще хотів би обговорити одну тему, яка дійсно сколихнула Україну, і вона пов'язана із новими санжарами. Ви не медик, я не медик. І звісно, що медичний бік цієї справи ми з вами обговорювати не будемо, а обговоримо суто от такий безпекою, тому що ми з вами добре пам'ятаємо, і ми це все з вами бачили, і глядачі наші бачили те, що відбувалося в регіонах, що відбувалося не лише в Полтавській області, а й в інших куточках нашої держави. Оцей безпековий супровід, я би навіть би сказав би комунікаційний супровід, який був здійснений в контексті повернення наших співвітчизників з Уханю, ви особисто як оцінюєте? Як оцінюєте ви дії правоохоронних органів? Я в першу чергу оцінюю дії і керівництва держави правоохоронних органів як системне провальне. Тому що в даній ситуації цей коронавірус вже появився багато
багато тижнів назад. Ми повинні працювати ті регламенти, які передбачають дії в надзвичайних ситуаціях, але це повинно бути поряд з діяльністю президента, уряду і уповноважених відомств Мінохорони здоров'я, МЧС, відповідно, органів влади на місцях, тих уповноважених структур, які забезпечують цей процес, МВС, наприклад, СБУ, вони повинні злагоджено відпрацювати спільну програму. Вона повинна бути сформульована, відповідно, план дій, відповідальні особи, дуже потужне, я просто скажу, інформаційне забезпечення, комунікація з людьми, як з тими, які там знаходилися, що повний формат. Я просто можу коротко відпрацювати модель, яка повинна бути. От, чітка модель ідентифікації людей в Китаї, повна ідентифікація, що вони пройшли там карантин, відпрацювання переміщення в Україні в умовах ізоляції, переміщення по території нашої держави, закриті наші госпіталі, які знаходяться за багато десятків кілометрів, вони є прямо в Київській області, наприклад, від населених пунктів. Створення треба перед було цим, їхати в Нові Санжари. Ніяким чином. Створення перед цим там умов, хоч там вже умови є, і режимні, і охоронні. Наприклад, на базі, медичній базі Київського військового округу, а тепер уже Міністерства оборони, який, відповідно, ми знаходимося в Циблях або в інших місцях. А там уже бокси, а там уже режими, а під це підготовлений персонал, підготовлені всі засоби захисту. Я займаюся і в рамках держави. Система якраз можлива нанесення ударів ядерних, які треба умови, хімічних, бактеріологічних. Це як бактеріологічна зброя, це епідемія, це аналогічний формат дій. І під це формується та система, не медики, але вона система санбітслужби, вони повинні бути. Це як бойовий загін Міноборони, який веде війну відкриту. А це війна проти біологічної війни, фактично. Да, воно можливо різне бути природи цього вірусу, як бойові, так і не бойові, які виникли в Китаї, або хто спровокував, це вже окрема тема. Але те, що ми повинні забезпечити, як в період надзвичайної ситуації, забезпечити всю модель дій комплексну, але під егідою Мін, охорони здоров'я, санбітслужби, а всі якраз забезпечують процес. І що саме головне? Не допустити паніки, розбалансування суспільної, скажімо, злагоди і протистоянь, і переляку людей. Тобто ця історія показала, що Україна, я кажу, як держава і державні інституції, вони не можуть станом на сьогоднішній день адекватно реагувати на такі надзвичайні ситуації. Відсутності персоналу і неадекватності дій отих людей, які взяли на себе ці функції, воно приводить до цих Нових Санжар, до Львову, до Тернополя, до інших подій. Не будучи, наприклад, я просто скажу на вищому рівні, що ми ж починати з перших же осіб, які відповідальні, не лякаючи на РНБО, що ми там відправимо тих з Китаю десь вам на дачі і тому подібне, як біологічна зброя. Люди зразу зреагували, це вам щось надзвичайне. Якщо вони приїжджають, це все, нам кінець. І тому появилися ці всі події. А навпаки повинно бути. Весь механізм показали, що це наші люди, що вони пройшли відповідні регламенти, що ми тут все проведемо на вищому рівні, що вони постраждали, ми повинні співчуття їм висловити всі разом. І ми їх зустрічали б, як людей, які дійсно постраждали. Тобто комунікаційно, ефективно, заспокійливо обіграти цю історію. Одна із потужних тем – це комунікація, інформаційне забезпечення, але відкрито, а і правдиво. А ця тема, на превеликий жаль, і оцей комунікаційний механізм, він кульгає на обидві ноги. Ну, що зробиш, пане Миколу? Маємо станом на зараз те, що ми маємо. Я вам дякую за розмову. Голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках Микола Маломуж був гостем нашої студії. Дякую всім нашим глядачам за увагу. Дякую, що дивитесь «Політеку». На все добре, до побачення і бережіть себе.